На моє переконання, дійсно, є декілька кандидатур, які сьогодні розглядаються. Я хотів би, щоб дійсно уряд вніс... А ви можете назвати ці кандидатури? Так, я можу назвати. Я хотів би, щоб уряд все-таки вніс кандидатуру пані Супрун на позицію міністра. І депутатський корпус дав своє, якби, бачення. На моє переконання, якби там не було, ну, там, може, і дисквальне рішення, але ми не проголосуємо за пані Супрун, тому що дійсно вона сьогодні демонструє, взагалі, ну, якби, не таку спільну роботу з депутатським корпусом. І на моє переконання, на сьогоднішній день, та реформа, яку започаткував уряд, вона на сьогоднішній день не знайде підтримки в залі Верховної Ради України. Я просто кажу до свого колеги Саші, ну, Олександра, тому що дійсно сьогодні Комітет соціальної політики, який буде розглядати цю реформу, ну, вже є досить такі зауваження, які сьогодні не дадуть можливості все-таки в тому вигляді провести, як започаткував і уряд. Но, на моє переконання, всі інші міністри, які сьогодні працюють, до них теж є багато запитань, і я думаю, що звіт цей треба дійсно підготувати. Тому що сьогодні депутатів буде, ну, дійсно хвилювати, яким чином... Послухайте, я ж кажу просто відверті речі. Сьогодні будуть питання стосуватися пана Насалика, яким чином ми будемо забезпечувати своє теплову енергію на слідуючий рік, де ми будемо брати вугілля, яким там кроком ми будемо рухатись, диверсифікація тих чи інших напрямків енергетичних. Тобто є багато запитань, але це не питання в тому, що ми дійсно повинні поставити питання, змінювати чи уряд, чи взагалі там ставити йому негативну оцінку. Я хочу просто повернутися до колеги, який сьогодні тут про рейтинги розповідав. Я теж читав ті рейтинги. Але питання в тому, що Україна найкорумпованіша країна серед 41 країни, яка сьогодні є інвестиційно приваблива. І дійсно, сьогоднішній день цей рейтинг сьогодні треба поліпшити. І рейтинг відповідає сьогоднішній день тим заходам, які сьогодні проводить уряд. Я хочу просто сказати, ми зараз не будемо розповідати про корупцію. Це найболюче питання нашої країни. Але хочу просто зазначити. Я хочу зазначити. Єдине питання. Да, Ніколай, всіх віжу. На сьогоднішній день ми повинні зрозуміти одне. Сьогодні уряд бореться за детінізацію нашої економіки. І та реформа, яку сьогодні започаткував пан Рева, який каже, що 2% накопичувальних грошей повинен кожен робітник собі вже складати сьогодні, це теж свідчить про те, що дійсно ми боремося з тому, щоб були білі зарплати. Тому що коли робітник отримує 2% смс-ку, яку суму роботодавець йому перерахував на його накопичувальний рахунок, він зрозуміє, буде у нього можливість мати під час пенсії гроші, чи не буде. І я вважаю таким чином, ми повинні працювати над цим, ми повинні все зробити для того, щоб ми, економіка повинна бути біла. Коли це запрацює, ми будемо збирати не 2,3 трильйона нашої там сьогодні ВВП, а буде набагато більше. Ми повинні... Спасибо, Борис. Повірте, ми самі ждемо, когда ви, наконец, отбілите економіку. Запросити, що уряд почав дійсно боротьбу за бідністю. Оце найголовніше. Те, що дійсно він досяг.